Всім привіт! Сьогодні я продемонструю вам декілька автомобільних лайфхаків. Жодна дорога сигналізація не убезпечить ваш автомобіль від угону. Пропонуємо встановити додатковий вимикач для сигналізації. Це безпечить ваш автомобіль. Про існування цієї кнопки будете знати лише ви, і це великий плюс. У холодну пору моргніть пару разів дальнім світлом. Це розігріє ваш акумулятор і мотор заведеться легше. Відкриваємо капот і бризгаємо ВД-40 на ваші клеми. Очищаємо наш акумулятор від бруду. Це продовжить срок його служби. А тепер перевіримо стан нашого акумулятора. Поміряємо його напругу. На стоячій машині заряд має бути 12,45 вольт. Наш акумулятор заряджений на 80%. Слідкуйте за такими параметрами. При включеному світлі напруга повинна бути в межах 12 вольт. Це означає, що ваш акумулятор живий. Не забудьте підзаряджати акумулятор. Якщо на заведеному автомобілі ваша напруга менше ніж 14,2, зверніть увагу на ваш генератор, можливо, з ним є проблеми. А щоб клеми на вашому акумуляторі не окислювались, змазуйте їх спеціальною смазкою типу Літол. Такою змазкою і доступом повітря ваші клеми ніколи не окисляться. Інколи буває потреба в доливанні масла, так щоб воно не пролилось, вставте туди викрутку і вам це чудово вдасться. Ось так. Будьте обережні, якщо ви перебільшите рівень масла, мотор може застучати. І щоб цього уникнути, вам знадобиться капельна трубка, шприц. Витягуйте щуп, вставляєте туди трубку і відкачуєте необхідну кількість лишнього масла. Це убезпечить ваше авто. Ось і все. Щоб резинові штучки на вашому авто прослужили вам довше, не забувайте періодично змащувати їх будь-якою силіконовою змазкою. Щоб дверні резинки після мийки в холодну погоду не примерзали, просто змастіть їх ВД-40, вони обов'язково не примерзнуть. За рахунок того, що воно впитає всю влагу, зранку ви з легкістю відкриєте двері. Дуже часто бензин бадяжить і дуже часто в ньому є вода. Щоб видалити воду з бака, просто залийте від 100 до 200 мл спирту. Спирт змішається з водою і дана суміш з легкістю згорить в моторі. Нанесіть зубну пасту на тряпку чи кусок поролону і протріть вашу фару. Після того дайте її висохнути і відполіруйте сухою салфеткою. Фара буде як нова. Якщо нанести пасту на внутрішнє скло, воно очиститься від бруду і не буде запотівати. А зараз буде порада для тих, хто забув перевірити свої сосиски. Так, за зиму вони можуть перетворитись в ось таке. Не забувайте перевіряти їх. Це може привести навіть до аварії. Щоб не забути провірити це, тому що це займає і час, і гроші, дайте якісні вінтеля. Це убезпечить вас від такої ситуації. Я знаю безліч монтажів, і ні на одному не знайшлось такого, як треба. Прийшлось шукати в інтернеті. Губка для пластикових панелей. Беріть її і поліруйте. Якщо ж у вас немає такої губки, просто візьміть гліцерин і салфеткою натріть вашу панель.